скажем, слава богу. Аввакума, 2:1. На стражу мою стал я, и, стоя на башне, наблюдал, чтобы узнать, что скажет он во мне, и что мне отвечать по жалобе моей. Я думаю, всім зрозуміли ці слова. Кожен в своєму серці, в житті своєму переживав таке состояння, щоб узнати, що він хоче сказати во мені. І Аввакум теж так само переживав, хотів узнати слово від Господа. Але перед цим, щоб узнати слово від Господа, він розумів стати на стражу свою, на стражу свого серця. Перше, друге, стоять на башні наблюдати, щоб тільки для того, щоб узнати, що він хоче сказати для мене. Дорогі собрання, дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб від малого до великого, до старшого, щоб ми всі стали на стражу свого серця. Щоб ми наблюдали за собою, наблюдали, щоб узнати нам для того, що він хоче сказати для мене. І для молодих, і для дітей. Бог хоче говорити сьогодні Духом Святим. Для нас, батьків, і для старших бабушок і дєдушок, Бог хоче сьогодні говорити до нас. Алілуя йому, Богу нашому. Але перше нам потрібно стати на стражу свою. Коли ми стоїмо на стражі, коли починаємо споминати, починаємо бодрствувати, коли стаємо на молитву, вже не молитва в нас не така. Коли починаємо говорити, ми й говоримо, речь нас не така. Коли кожні поступки наші ми починаємо контролювати, куди йти. Що навіть мислі приходять, і ми починаємо провіряти свої мислі і негодні відганяти, тому що починаємо стояти на своїй стражі. Для чого наблюдати починаємо? Тому що целью, Господи, я хочу, щоб ти, хочу узнати, що ти хочеш сказати до мене. Молитва. Марка 11:25 говорить, і коли стоїте у молитві, прощайте, якщо що маєте на кого, даби Отець наш Небесний простив вам согрішень ваших. І не раз, коли стаємо на коліна, Дух Святий нам нагадує, там з мамою, з татом, чи з братом, чи з сестрою, не в мирі, хтось причинив нам велике зло, так що тяжко простить. А коли то є вибор, Господи, чи ти будеш говорити до мене, чи мені простить? І зразу вибираєш, Боже, говори до мене, я прощаю раді імені Твого, Ісус, раді Тебе, але Ти заговори до мене, до мого серця сьогодні. І починаємо прощати, прежде коли стаємо на молитву. Господи, я прощаю брату чи сестри, ближньому своєму. Боже, благословити його. Дальше, коли ми молимося, Ісус говорить такі слова Матфея, 6:5-8, «Когда молитесь, не будьте как лицемеры». Как лицемеры показывают молящимся, они показывают, что они молятся. Ісус Христос наголосив це, «Когда молитесь, не будьте такі». Але, дорогі брати і сестри, коли ми приходимо в собрання, це дні молитви, молімося Богу. Тихо, громко, молімся Богу. Це не є показ, це зов до Господа Ісуса. Говори до нас сьогодні. Я хочу, щоб ти заговорив до мого серця. І далі Христос каже, коли молитесь, не говорите лишнього. Ібо знає Господь, прежде вашого прощення, що ви хочете від Його. Прежде, чим ми стаємо на коліна, Бог знає, щоб тим просити Його. І починаємо говорити, Бог знає, але питання стоїть, що ти хочеш від мене? Ісус, я хочу бачити. І далі Христос говорив такі слова, коли був в Гефсиманському саду, він говорив до учнів,
бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Молитва – це коли настаємо на стражу свого серця, коли ми хочемо, щоб Бог заговорив до нас і хочемо знати, що ти хочеш сказати до мене. Боже, ми починаємо стояти на стражу і бодрствувати в молитвах. Дальше – слова наших уст. Говорить Якова такі слова: «Ібо все ми много согрішаємо, хто не согрішає в слові, то чоловік совершенний, могущий і воздать все тіло». Слова, які вони велику роль грають, а як реагує Бог крепко на наші слова? Як крепко реагує, коли ми виростаємо, коли починає наше життя продовжуватися, ми бачимо своїх діток, внуків і правнуків, і ми бачимо в дітках свої слова. Ми бачимо в своїх внуках свої слова, що не пободрствував і сказав не так. А Бог на небі, а ми на землі. Слово Боже, коли будуть слова Твої немногі. І далі. Псалом, Давид говорив в 18 главі 15 стишка: «Да будуть слова моїх уст і помишлення мого серця благоугодні пред Тобою. Боже, Ти твердиня моя і збавитель Ти мой». Давид розумів, що слова, ми часто багато согрішаємо в словах своїх. І він просить: «Боже, нехай слова моїх уст будуть угодні пред Тобою і помишлення нашого серця». Авокум каже: «На стражу мою стал я і стоя на башні наблюдал, щоб узнать, що он хоче сказати во мені і що мені відповідать по жалобі моєї». І далі слова. Такий Екклезіаст говорить: «Когда даєш обет Богу, исполни немедли». Тому що Бог написано: «Не благоволит глупим, що обіцяв, то исполни». Дорогі брати і сестри, давайте станемо на стражу свою, кожен свою, і провіримо своє серце. Будемо стояти, бодрствувати, ожидати від нашого Господа, що Він хоче сказати лічно до мене Святим Духом. Стража може бути, коли ми стоїмо, що ми слухаємо. Дорогі брати і сестри, багато що можна не можна слухати. Що ми дивимося, що очі наші бачать, куди ми ходимо? Що ми вдягаємось? Я розумію, коли ожидаємо слово до Господа, це ми особливо наблюдаємо за цим, що я вдягаю, що я слухаю, що я бачу. Я розумію, я хочу почути голос Твій. Я хочу, щоб Ти заговорив до мене Святим Духом. Ми стоїмо на стражу. Я хотів би, щоб ми, дорогі брати і сестри, зрозуміли, ціль одна, щоб узнати, що Бог хоче сказати во мені. Ми розуміємо, ми читаємо про Даніїла, коли Даніїл захотів говорити з Господом і хотів почути голос Божий. Він хотів зрозуміти щось, почути, що він хоче сказати для його. Він написано, Даніїла такі слова, він склонив, прочитаємо, Даніїла, це 10 глава. Він став молитись, він став опрошати Господа. І написано, 21 день був у молитві, ожидав від Господа слово. І коли він написано був на берегу ріки, там стояв, біля нього були люди. І це був вже 24-й день, він ожидав від слова від Господа. А не було його слова. Він молився, він просив: «Господи, дай відповідь». І коли він стояв на берегу ріки, він побачив мужа в льняній одежді. Він побачив цю його, якщо він був вдягнутий. Каже, напав на мене великий страх. І каже, люди, які були біля мене, вони його не бачили. Вони так злякалися, повтікали, оставили його одного. Я, каже, впав на лице своє, лежав, а він підійшов до мене.
прикоснувся і підняв мене. Вставай, не бійся, я прийшов до тебе говорити з тобою. Перший день, коли ти захотів в серці своєму говорити, ти почав молитися до Бога, я получив слово від Господа. Але цар персидський прип'яствував для мене 21 день. Я не міг прийти, но слово було вже від Господа. Але він ожидав, стояв на стражі своєї, наблюдав: Боже, що ти хочеш сказати во мені? Він ожидав, а тепер каже: я прийшов говорити з тобою. Слава Богу нашому. Другий випадок, коли Даніїл так само нуждався, молився. Він каже: слово Господнє, говори, молився за гріхів своїх, просив прощення за гріхів народа. Постє був, молився. І коли каже, я став молитися, сразу прилетів ангел, прийшов ангел Гавриїл і заговорив до мене. І каже, сразу, коли ти в началі моління твоєго вийшло слово, і я прийшов возвістити тебе його, ібо ти муж желаній. В началі, коли він склонив, сразу получив Даніїл відповідь Господа. А Авакум каже, на стражу мою став я і стоя на башні, наблюдав, щоби узнать, що он скаже во мені і що отвечать мені по жалобі моєї. Коли ми хочемо слово від Господа, ми обов'язково стаємо на стражу. Але, дорогі друзі, брати і сестри, давайте не будемо ожидати того моменту, що ми, Господи, скажи нам, чому так? Для чого так? Я споминаю своє життя, коли було відбувалося щось в моєму житті. Я сразу: Господи, що ти мені раніше не говорив? Що таке? Де я неправильно зробив? Що я? Я став провіряти, на стражі стояв, наблюдав, хотів ожидати слова від Господа. Ми знаємо історію Ігова. Коли він, в нього було все добре, він стояв на стражі. Він кожен ранок молився за своїх дітей і говорив, може вони согрішили перед Богом, і молився за кожного із них. Але коли прийшло в нього в житті своєму, в його житті, він цього не знав, що происходило. Тіряє все. Тіряє дом, дітей, все тіряє. І він стояв на стражі і сказав, да буде ім'я Господнє благословенно, Бог дав і Бог забрав. І написано, каже, і не согрішив Іов в слові своєму. Він не согрішив, він ожидав слова від Господа. Йому тяжко було. І навіть ми читаємо далі про Іова, коли в нього було троє друзів. Цих троє друзів узнали, що йому так тяжко. Оставили свої дома, сім'ї оставили і прийшли до його. Вони йшли до його. Ми далі читаємо, коли вони наближались до його, він був за городом. Вони його побачили, і написано, не узнали його. І коли вони побачили і не узнали його, написано, вони закричали воплем великим. Закричали, заридали, написано. То були друзі, близькі друзі. І каже, вони впали на, можна сказати, там написано, взяли прах, посипали голови свої. І каже, посідали вокруг його і сиділи 7 днів біля нього і нічого не говорили. Вони розуміли, який Іво був раніше, який він зараз. Вони не могли сказати ні слова, бо йому було дуже тяжко. Но Іво ожидав от Бога, що он скаже во мені, і що відповідать по жалобі моєї. Він шукав Господа. І далі написано, і він каже, «Єсі б я знав, де його є престол, я прийшов би туди, я хотів би, я відкрив би йому своє діло, розказав би йому, і хотів би узнати, що він хоче сказати мені, і я би розумів би його». Але він мовчав, Бог. Але він стояв на стражі свого серця і наблюдав, і хотів узнати, що он скаже во мені, і що отвечать по жалобі моєї. Дорогі брати і сестри, зараз буде молитва. Мій призив до вас всіх, до себе я, в першу очередь, давайте будемо
молитися, узнастанем на стражу свою, щоб Бог заговорив до мене сьогодні, до кожного з нас, щоб узнати, що Він хоче сказати сьогодні. Будемо молитися, просить Господа, тому що Даниїлу Бог сразу послав ответ. Один раз 21 день був, а другий раз він сразу послав ответ. Іова, він ожидав довго, але ожидав. Стояв на страже, але ожидав, що він хоче сказати. Дорогі друзі, будемо ожидати від нашого Господа, щоб він Духом Святим сьогодні заговорив до нашого серця. Якщо надо, надо міняти наше серце, якщо надо в чому каятись, будемо ісповідуватись перед ним, шукати своє життя, провіряти, але знати хочемо, що він сьогодні хоче сказати до мене. Йому слава, амінь, молимося.